Шановні колеги народні депутати, шановні українці, я хотів би привернути вашу увагу до важкого життя наших українських селян. Сьогодні найбільша проблема для людей – це ціна на молоко. Адже переважна більшість сільських сімей живе від корівки, від того, яка ціна на молоко. Сьогодні мені селяни з усієї країни повідомляють про те, що ціна на молоко із 5 гривень, яка була, упала до 3,80 за літр молока. Ціни на продукти харчування ростуть, на ліки ростуть, на газ, на комуналку, на все на світі ростуть, а ціна на молоко, головне, від чого селяни живуть, падає. 3,80 за літр молока дешевше від півлітрової пляшки мінералки. Тому ми звертаємося до уряду з вимогою регулювати ціни на молоко і встановити мінімальну ціну на молоко хоча б 5 гривень за літр, для того, щоб сім'я сільська могла себе прогодувати. Друге питання – це робота фермерів на селі. Уряд багато говорить про підтримку села, але в реальності її немає. Півмільярда гривень у цьому році передбачено дотації на сільгоспвиробників. Мільярди гривень передбачено дотації на відшкодування ПДВ для сільгоспвиробників. І хто його отримує? В основному отримують латифундисти, великі корпорації. Жодної копійки державної підтримки до фермера безпосередньо в село не надходить. Люди не можуть взяти кредити в банку, щоб купити посівний матеріал, паливно-мастильний матеріал, хімдобрива. Не мають жодної підтримки на відшкодування вартості дорогезних кредитів в комерційних банках. Сільськогосподарське наше машинобудування, Харківський тракторний завод, Кропивницька колишня зірка зараз Ельворті, Білоцерківський машинобудівний завод. Хоч копійку отримали державної підтримки? Ні. Це означає, що наше сільськогосподарське машинобудування, техніка недоступна для села. І влада натомість хоче продавати землю. Розказують, що прийде рай, і в селі буде щастя, і всі купатимуться, як вареники в масі. Брехня. Влада хоче перетворити українських селян на батраків. Саме тому фракція Радикальної партії зареєструвала зміни до Конституції України. 175 народних депутатів підписалось, щоб головним господарем на українській землі був український селянин і український фермер. Ми вимагаємо невідкладно розглянути ці зміни до Конституції і навічно закріпити право господарювання на рідній землі за українським селянином. Дякую за увагу. Отже, ми переходимо до питань порядку.